Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з'ясуємо, як правильно розрізняти слова «вірний» та «правильний», які часто плутають мовці. У сучасній мовній практиці під впливом російської мови слова «вірний» та «вірно», що означають «відданий», «віддано», часто вживають у невластивому значенні. Наприклад, «Андрію, ти вибрав вірний шлях», або ж «Я вірно розв'язав задачу». Зауважте, у цих реченнях йдеться не про відданість, а про правильність. Тому доречними будуть слова «правильний» – «правильно». «Андрію, ти вибрав правильний шлях». «Я правильно розв'язав задачу». Отже, запам'ятайте, в українській мові слово «вірний» означає лише відданий, який ніколи не зраджує. Наприклад, вірна дружина, вірний чоловік, вірна собака. Коли ж маємо на увазі значення «безпомилковий», «істинний», який відповідає дійсності, вживаємо слово «правильний». Правильні відповіді – правильний шлях. І не забувайте, помилки робить кожна людина, проте виправляє лише мудра.